я можу похвалитись, що я спас у Німеччині добрих десятка півтора, а то може й до 20 чоловік. В тому запіллю, де я робив од Німеччини. Бо я їм видавав документи, що вони працюють там. То ж то була риск. Можете собі уявити, що то значило. То значило пуля та і все. Ну, але як треба було спасати, то як... Я боявся поти, а тоді, як треба було спасати, то я спасав. Батьки приходили. Yeah. Ну, дехто і сам приходив, хто там такий. А... Ну що, брав літру, кусок сала, я кажу, приносити літру горілки і добрий кусок сала, бо ж треба хлопцям теж поставити могорець. Ну, то я приносив могорець, от, а мені, ну, часом теж там могорець перепадав. А в основному теж не місце я хотів тим могорічом світитись. А потім вже другий раз заходжу спеціально до тих колегів. А то ж був тим робитцям ці Кириченко і був Сачук, Гриша, Любомський, хлопці, два. Ну і була Шидловська, дочка та секретарша. Хлопців двоє, а секретарша була третя. Був той арбайцант, ну робочий, значить, якийсь відділ. Так.